За останню добу в Одесі захворіли на ковід 796 людей, а всього на початку пандемії зафіксовано понад 95 тисяч інфікувань. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що за останні 24 години від ускладнень хвороби у регіоні померли півсотні людей. Утім, перебороти ковід вдалося 808 особам. Наразі в міських лікарнях перебуває 931 пацієнт з підтвердженим коронавірусом, 722 з них у важкому стані. Стаціонарний ліжковий фонд міста станом на 8 листопада становить 1178 одиниць. Зараз кількість вільних ліжок на ранок сьогодні складає 119 ліжок, з яких 53 для дорослих, 54 для дітей та 12 для вагітних. На теперішній час амбулаторно лікуються 20284 особи, в тому числі 586 дітей. Для лікування хворих, які потребують кисневої підтримки, наші центри ЦПСМД, сімейні лікарі, видають безкоштовно кисневі концентратори.